Що ж, всім привіт, ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні я в такому хеловінсько-відьомському настрої, хоча хотілося б продовжити ще хоча б трішечки літні макіяжі, але ми сьогодні зібралися тут заради хеловінської колекції, а точніше палеточки від бренду NYX, колабі з Beetlejuice. Як ви могли бачити, зараз в тіктоці купа відео про другу частину. Я була на прем'єрі. А ця палетка стала таким маленьким фанатським подаруночком собі і на Хеллоуін, і в честь того, що я отримала водійське посвідчення. Тому у нас сьогодні така перлинка – це палеточка. Ну і до неї від бренду NYX у мене є ще база. Ось ця, просто весь TikTok теж у мене в цій базі. Настільки весь, що я просто вимушена була її купити. Хоча я не вважаю, що потрібно витрачати супербагато грошей на таку штуку, як праймери, бази під макіяж. Можна обійтися просто кремом, яким ви користуєтеся в догляді. Але все ж взяла потестувати. Ну і у мене тут, в принципі, поза кадром також є нова косметика, яку я буду сьогодні наносити. Але ми тут всі зібрались заради палетки, тому до інших продуктів ми перейдемо в іншому відео. І я хочу сьогодні знову почати з очей і скористатися тейпами. Тому я зараз зніму свою відьомську шляпку, і ми будемо пробувати робити щось цікаве. І я хочу нанести наш чорний на чорний олівчик. Бо по сочам він був такий собі, плюс я бачила огляди на палетку, і мені хотілося б завчасно знати, що у мене буде досить яскравий відтінок там, де мені потрібно, щоб було яскраво. І тоді, можливо, мені не захочеться малювати графіку, а можливо і захочеться, але це ми вже подивимось. Ліплю, нанесу Vitalen Pro консилера трішечки, а потім вже поверху буду наносити базу від. Ой, так не люблю ці скотчі під очима. І будемо трішечки наносити. Мені здається, цього вже багато. От. Так, мені подобається. Наша палетка, я думаю, ми почнемо з білого. Я його додам. Під брівку, щоб потім чорний. Будь-який інший нам же зали. Зазвичай я так не роблю, але цього разу відчуваю, що краще зробити. Відтінок дуже гарний. Краще наносити набиваючими рухами. Мені здається, в мене на чорний олівець навіть чорні тіні з блискітками від Джефрі Стар так не наносили. Це пішло. Підтушовую чисто персточку. Я думаю, ми сюди фіга не вистрілити. Ось цей відтінок, тут, до речі, навіть назви. В моїй голові фіолетовий Beetlejuice більш яскравий. Beetlejuice – це, напевно, єдиний образ, який я повторюю із року в рік. У мене є по кілька варіацій. Так, щось. До речі, потушувалася без плям. Непогано.
я чекала набагато гіршого. Малисує. Ну, сяючи на сочах, ну просто божественно. А, до речі, синій, він виявився двохромним. Я одразу не помітила, потім зі сводчими зайшла в будинок. І, в принципі, останнім часом у них досить таки класні сяючі виходять палет. Ну, гарні. Потім ще зблизька подивимося взагалі, думаю, бомба буде. І під брівку спробую фіганути ось цей. Мене наскільки цікавить ось цей фіолетовий, якось цей от синій. О, бачите, синій фіолетовий. Нанесу чорний, дивіться на ніж. Дублюємо. Чорним тінями з близьки. З одного боку, нафіга вмати сяючі чисточки, а з іншого. Красиво ж, коли вони залишаються. Від сяючого зеленого я просто в захваті. Чесно, зараз. У макіяжі він виглядає ще гарніше, ніж на сводчу. Дуже швидкий макіяж. Пербаза. Хотіла її ще, коли ця серія тільки вийшла. Мені сподобалась і база тоді, і презентація, і блиски. І от тільки зараз я її купила. Тут ще така прикольна помпочка, вона при використанні підіймається. Я вже раз користувалася нею, коли ходила давати практику з водіння. Я подумала, ну а раптом сам треба ж нафарбуватися. Запах якийсь є. Я не можу зрозуміти, який, але він, ну, ледь помітний. Я нанесла, чекаємо, поки вона вибереться. Щоб ви розуміли, це був єдиний раз, коли я макіяж проносила з тональним full face з 8 ранку до 9 вечора. З цим праймером, і він у мене навіть адекватно виглядав. Зазвичай у мене через 3 години на підборідді, на носі, на лобі все починає злущуватися, злазити, і я виглядаю як чупакабра. Особливо, коли тепла пора року і досить спекотно. По суті, тон має прилипати на цю базу. Ну, до речі, наче і прилипав. За що я не люблю макіяж обличчя після макіяжу очей, що потім треба якось підлізти під макіяж, чи пензлем, чи спонжем, і бажано його не зіпсувати. По бажанню, по можливості. Давно такого не казала, але мені подобається, як виглядає тон на моєму обличчі. Я в шоці. Кажу вам маленький спойлер. Нові рум'яна. Зі Скубі-Ду. Литеру кажу. Окей. І таке буває. Маленька. Маленька лапуля і лавандові рум'яна.
Тепер, то коли я їх роздовбала, звичайно, вони наносяться нормально. І теж літл джусівський. Вуай, бане Скубі-Ду. Панжиком мені їх тушувати не подобається. От. Пензликом навіть дуже непогано виходить. І вони не прямо такі холодні. Не те, щоб їх супер видно було. Я їх наносила вже на чисту шкіру носила. Вони наче й непогано виглядають. Новоявлений фаворит сезону. Essence Metal Glow. Фіолет. Здавалось би. Чи тобі хайлайтерів не чекаємо? Але почнемо з нього. Такий біцелджусівський, не зовсім живий відтіночок. Ну і давайте зробимо трендові губи. У мене є матова помада суперсвітлого кольору. Пробуємо її. Чим би дитя не тішилось, аби не вай. Маю дохром від хвилин. Непогано вийшло. Що ж, я завершила макіяж і пропоную вам подивитися ближче, що у нас вийшло і як блистять ці сяючі. Що ж, ми вже подивилися, як виглядають наші сяючі, як спрацювали наші матові, і що я, власне, можу сказати. Я жодного разу не шкодую, що купила цю палетку, мені дуже подобаються сяючі, матові працюють непогано, і що ми встигли спробувати, а це майже всі, окрім коричневого. Досить навіть достойно. Ця палеточка відправляється до моєї колекції тіней і, можливо, до наступних відео, враховуючи, що до Хеллоуіна ще дуже багато часу. База під макіяж, не знаю, чи варто мені свої гроші, але поки що мене влаштовує і те, що я бачу, і, в принципі, навіть на знижках її ціна. Якщо жаба не давить, то можна взяти спробувати. У мене також є схожа база від Essence, але це вже буде у відео все обличчя Essence. Можливо, воно скоро вийде. Можливо, ні. Хто знає. Що ж, ви можете писати, як вам мій макіяж, чи хотіли б спробувати щось з того, що я вам сьогодні показала, можливо, ви щось уже собі замовили. Чи ви готуєтеся до Хеллоуіна, чи ви взагалі святкуєте таке свято, чи, можливо, ви просто любите якісь декоративні штучки осінні, бо особисто я вже принесла гілочки, листочки, нарвала собі фізалісів і вже, так би мовити, однією ногою вступила в осінь.
Не забувайте ставити лайк, підписуватися, якщо ще не підписані. Донатьте на ЗСУ. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей!